І всім знову привіт! Ви на каналі, який називається «Читати круто!» І сьогодні я розкажу про таку книгу. Не розкажу, поки ви не спуститеся униз, бо я бачу дуже багато дітей, які не підписані, і дорослих, які не підписані на мій канал. Зараз я вам даю час, щоб взяти. На червону зміпу кнопочку підписатися, щоб стало сіре, і на дзвіночок нажати, і на лайк. І сьогодні ось у нас називається та книжка «Сонячна юшка». Ось це, бачите, автор, це подарункове видання. Ось тут міцна обгортка, тут і віршики, і загадки. Ось, бачите, тут це бібліотечна книга, тож може. І тут більшу частину, а коло тут. І тут якась непонятна риба, і просто взяли, знаєте що, взяли кита, розрубали і на різні сторінки помістили. Бачите, хвост, а ось і... Бачите, це авторка. Ось, а це називається Джині. Дзумба-румба. Ось. Там Дзумба-румба це не якийсь персонаж. Це як ля-ля-ля, тра-ля-ля. Це Дзумба-румба. Ось що стало літо, там розвіли квіточки. Окей, і дивились кот. Кот. Отакий пухнастий. У моєї подружки. Такий пухнастий. Далі у нас наступне зайця. Що він такий молодець, скакунець, що він потоптав дві грядки у кожне по одній бабулі. Подивіться, який бабуля. В очках отаких, да. Да, у нього спали штанішки. Далі, хоробра, що вона почти нічого не боїться, а ну боїться. Загадки. Ось, я зараз їх не буду читати. Отак от буду вам показувати їх і відповідь закривати. Все, закрила я відповідь. Ви тепер можете прочитати, написати вашу відповідь в коментарях. Все. Написала далі. О! А ось наступне називається. Магнець. Бачите, тут там біля жопки. А що? У нього є п'ятно. Напишіть, від чого це п'ятно. Ну, що, типу, кот охраняв. І він не любив охраняти там підвал і там миш. А паліна сварила бабся. Ось бабуся з гулькою отакою. О, все, чолочка. І не вистачає такої чолки, щоб бути модною. Бо зараз просто гульки не в тренді. От такі чолки з гульками в тренді. Насварила. Тут, типу, все поїла миші. Тепер не родолюбає. Ось, а тут теж згадка. Що... Ось, бачите, можете прочитати її. Просто якщо вам буду, ось ви можете свою відповідь написати. Наступна загадка. Да, тут їх буде чуть-чуть. Далі, наступне.
Назнажувай. Що, типу, а це, що, почула, що лисичка, почула, що курка убіжала, і вона на неї полювала. Наступне назвайся. Каскадер, ну, об'ясняю, хто не знає, каскадер – це зірки, зіркам платять не за трюки у фільмах, а їм, бо їх там якось гримують, фарбують або якось із спини знімають. Ну, що вони там у вогонь стрибають. Потрійний кувирьок. Ось. Що там зробив трук? Рек не борак. І я вам зараз розповім історію. Да, ми з подружкою, якою є той кот сірий, пішли на рибалку вчора, да. І там під кінець мама сказала, давай що стану рибу і папі, і все, йдемо. Це було десь в 10 вечора, да, і папа так, о, стану рибу, а потім я приближаюсь, а це рак не борак, як укусить, буде знати. Хто дивився козу дорозу, хто не знає. І я взяла, і моя подружка, я взяла просто без проблем, показала моїй подружці, і вона злякалася. Ось. І Насі, привіт! Ось. Бачите, неборак. Це дуже гарні малюнки, тільки я не розумію, чим зробили татушкам невинні звірі. Наступна називається лисиця, жар, птиця. Ну, що вона така дуже гарна, що типу заманює курей, що вона дуже близька, і розхопляє, і коза летить на рака, на ворога. А це хто за хлоп? Ну, в чому? Ну, ви можете зараз оце прочитати. Тут можна затягнути на усе відео. О, Маша, каша, манна каша. Що, дівчинка під ім'я Марія не любила манну кашу, не то, не сьо. Ну, ви знаєте, що, не хочу кашу, не хочу вареники, не хочу то. О, прям реп, то. Ой, вирадує, тут така ж сама історія. Загадка. Загадочка. Ось наступна загадка. Ось історія дуже прикольна. Далі про те, як котик пішов рибалити, ну, хороблий, кіт хороблий, лицар, ну, лицар, просто крутилась на язику і не змогла вимовити. Ось, він йшов рибачити і побачив птицю. Вона любила рибку, але не вміла. Він якби хоробрий мужчина, так наловив їй пару штучок там, а поки вона не замітила, поки він не замічав, ось, потім, а де рибка? У мене ж там троє діток, і оце, і жена, і так багато раз. А що він? Я в коти хубере. І так там кажеться, що безконечниця. Далі. Що тут? Що спеціально заселяється віршею? О, книги! Ну, зачем це робити?
Оце загадочка, загадка. Бачите? Тоже загадка і загадочка. І це... Ось це про ми... Ось, бачите? Це один двіг. Це про Миколая, що він ходить. Далі про білочку. А я так от. Це про весну. Такий. А це про рибалку. І це похоже на дільфіна. П'ятнистого. З зубами. Ось. Далі. Про юшку сонячну, що там зайчиха варила, а потім ось так поїли, лягли на галявку. Ой, я ж знімаю відео, мені не можна. І потім вона сказала, ви можете вийти на природі, десь там зробити собі юшечку. Далі, останній. Можете самі прочитати, він дуже крутий, але я вам його не розповім, ви можете. Ось дуже крута, всім рекомендую, а всім пока-пока!